Доброго дня, шановні пані та панове. Отже, ви чули, ми розпочинаємо нашу завершальну панель. Вона називається «Генерація незалежності, рівності та свободи». Я знаю, що ви вже трошечки, напевно, втомилися, але подивіться, який квітник навколо мене. Я знала, що тут будуть молоді жінки, але ну, вони дуже молоді. Я просто посеред квітника. Тому вони нас будуть заряджати своєю енергією, своєю молодістю, своїм досвідом уже. І тому я вас прошу налаштуватися на таку, я сподіваюся, активну дуже дискусію. Якщо ви пам'ятаєте, наш конгрес, бачите, я вже кажу наш конгрес, починався з того, що ми розповідали про те, про здобутки, як розвивалася філософія рівності за 30 років незалежності, що змінилося, як змінилося суспільство, як взагалі змінилася гендерна історія в Україні, то зараз ми хочемо поговорити про те, а як її сприймають молоді жінки, як молодим жінкам вдається досягати успіху, тому що нас, в принципі, вже зараз тут молоді всі жінки зібралися. Як вони ставляться до цієї проблеми? Чи доводилось їм стикатися з якимись стереотипами, з якоюсь гендерною несправедливістю? Тому зараз ми поговоримо про це, тому насамперед хочу вам представити всіх наших сьогоднішніх гостей. Отже, насамперед це Марія Калініченко, менторка команди зі всесвітніх змагань з робототехніки. Уявляєте, розробниця ідеї створення робота для допомоги паралімпійців. Доброго дня. Так, це співачка Аліна Паш. Я думаю, всі ви її знаєте. Валерія Гузема, так само дуже відома українка, дизайнерка ювелірних прикрас, засновниця ювелірного бренду Гузема Fine Jewelry. Це Аніта Соловей, блогерка і підприємиця. Привітайте її. Це Ірина Шиба, юристка, виконавча, директорка громадської об'єднання фундація «Де Юри». Дякую. І Тетяна Орлик, співзасновниця сервісу «Бокс-Бокс». Так, дівчата, але насамперед у нас з вами сьогодні буде відеозвернення. Відеозвернення Оса Регнер, це виконувачка обов'язків виконавчої директорки Організації Об'єднаних Націй «Жінки», заступниця генерального секретаря ООН. Прошу всім увагу на екран. Ladies and gentlemen, many thanks to the Ukrainian Equal Opportunities for the kind invitation to this annual Ukrainian Women's Congress. Discriminatory social norms and gender stereotypes define who has power, voice, and opportunity. Challenging and changing these norms and stereotypes is fundamental, therefore, so that everyone can enjoy opportunities on equal footing. Today's final discussion, Generation of Independence, Equality, and Freedom, is very timely. Change is only possible if young people are involved. 25 years after the landmark Beijing conference, UN Women organized a Generation Equality Forum earlier this year. The forum has been a key moment to mobilize a new generation of gender equality advocates, including adolescent girls. I encourage all young women and men to pursue their interests despite the pervasive stereotypes that especially women and girls often encounter, for example, in STEM. I welcome the continuous effort of the government of Ukraine to advance a gender equal education, including in the STEM disciplines, so important for the future. Today's digital economy needs a diverse set of skills, so women and young girls should be able to participate fully and equally in it, for their own sake and rights, but also for society. UN Women stands ready to further support the young generation of women and men in Ukraine to increase youth engagement, to strengthen gender equality and women's empowerment. Thank you very much and good luck today.
Що ж, дякую, пані Осі. Оскільки ви, якщо чули якраз пана Оса, говорила про те, що мало сьогодні жінок у STEM, і ООН готова підтримати жінок саме в цій сфері, моє перше запитання буде до Марії Калініченко, нагадаю, це менторка команди зі всесвітніх змагань з робототехніки. Марія, ну ви взагалі цікавитесь таким на перший погляд, можливо, не жіночим питанням, не цікавитесь, ви працюєте тут, робототехніка, мені зразу уявляється, що там сидять одні хлопці, одні чоловіки. Насамперед, чому вас це зацікавило і чому так мало дівчат у цій галузі? Як ви думаєте? Насправді у всьому світі, зокрема і у розвинених країнах, є така проблема з гендерною рівністю. Я думаю, що вона буде ще довгий час. І однією з причин недопредставленості жінок у STEM, я вважаю, не такий високий рівень популяризації технічних наук серед молоді. І для цього, я думаю, що потрібно заохочувати ще з дитинства до інтересу в різноманітних галузях, зокрема і до STEM-галузей. І як менторка команди з робототехніки я можу сказати, що у нашій команді ми взяли цього року, набрали в команду дуже багато талановитих дівчат та хлопців. І сподіваюся, що за допомогою них цього року у нас вийде досягти такого ж успіху, як і попереднього сезону, скажімо так. І я дійсно вірю в те, що за допомогою дівчат наша команда буде розквітати, тому що вони всі дуже талановиті і у них є креативні ідеї. І я думаю, що ми будемо долучати ще більше і більше дівчат до такої технічної, скажімо так, як ви сказали, нетипової дівочої сфери. Особисто я цікавлюся технічними такими напрямками, як програмування, робототехніка, тому що я навчалася у ліцеї інформаційних технологій, у мене був клас з математичним нахилом, скажімо так, з поглибленою математикою. Зараз я навчаюся у КПІ на комп'ютерних науках. І мені дуже подобається, тому що я можу поєднувати якусь частину гуманітарного складу розуму і частину технічного. І я думаю, що це дуже круто, коли дівчата можуть цікавитися різноманітними такими галузями в STEM напрямку. Марія, ну ви знаєте, я би сказала, що в нас взагалі технічні спеціальності не дуже популярні в країні, не лише серед жінок, а загалом не популярні. А як ви вважаєте, як саме більше дівчат, жінок залучити до цієї сфери? От що потрібно зробити конкретно, як ви вважаєте? По-перше, я думаю, що потрібно робити більше програм. Якось, наприклад, є такий благодійно-освітний проєкт, як STEM-SFEM, і я є випускницею цього проєкту. І спікерки та організаторки, вони мене дуже надихають. Для того, щоб почати розвиватися у тій сфері, яку я обрала для себе. І якщо в Україні, і, зокрема, наприклад, у різноманітних містах України буде так багато проєктів, де дівчата можуть спробувати себе, свої сили у різноманітних STEM-галузях, ось як, наприклад, у STEM-SFEM є різноманітні модулі – екологія, енергетика, фінанси, комп'ютерні науки – ще, наприклад, ось нещодавно був модуль з металургії. І у кожний цей раз дівчина або кожен бажаючий, дівчина, це тому що це для молодих дівчат спрямований цей проєкт, може випробувати свої сили, наприклад, і зрозуміти, чи хоче вона займатися біомедициною, або ж вона краще хоче бути айтішницею, чи займатися взагалі геть іншим. Марія, були у вас випадки, коли вам казали, ой, можливо, ви б цим не займалися, можливо, ви б займалися чимось іншим? Чи були у вас якісь, можливо, проблеми з тим, що вам хтось відмовляв вас від цієї професії, чи казав, що, в принципі, це не жіноча історія? Були такі моменти, чи вам з таким не доводилось стикатися? Я думаю, що, можливо, якщо вони були, то я їх навіть не помітила, тому що я отримую дуже багато підтримки від своїх рідних та близьких людей, і вони мене постійно мотивують самовдосконалюватися і займатися тією справою, яка мені подобається. І тому безпосередньо, якщо я стикаюся зі стереотипами, то я їх навіть не помічаю, тому що я впевнена у тому, що якщо я щось обрала, то я повинна займатися тим, що хочеться мені, а не тим, що нав'язує мені соціум. Я вам дуже дякую. Не помічати стереотипи – це, в принципі, як один з лайфхаків.
Дякую вам, Марія, ми до вашого повернемося обов'язково. Наступна наша гостя, до якої мені дуже приємно буде звернутися, це Аліна Пашв. Я думаю, ви всі бачили, як вона в один із днів незалежності пробіглася Хрещатиком, і мені здається, наступного дня стала зразу популярною, зразу всі її знали. Ну, це було, звичайно, прекрасно. Алін, я навіть прослухала пісню, яку ви записали, «Не пили мене і все мене». Я наскільки зрозуміла, вам ця тема дуже близька, і ви взагалі навіть брали участь в інформаційній кампанії на підтримку гендерної рівності. Чому вас ця тема зацікавила? Є якась історія з цим пов'язана? Доброго дня усім. Дуже потішно мені зараз сидіти у компанії з такими свідомими, гарними жінками і чоловіками. І приємно, що ми про це взагалі міркуємо і говоримо. Так, мені близька ця тема. І якщо загалом говорити про те, чи стикаюся я з стереотипами, то, звісно, стикаюся, і в шоу-бізнесі їх дуже багато. Дякувати Богу, вони потрошки починають йти на якесь таке інше місце, на полочку, куди ми не хочемо більше заглядувати. І розумію, що співати про такі речі потрібно. Чому? Тому що з музикою це як інструмент, який трошки глибше проникає, легше проникає. І тому на різні теми от можна підходити саме із музикою, із віжуалами і так далі. Історія із «Не пили» – це так була така активність, якщо не помиляюся, десь півтора року назад було, але от навіть під час написання, ми, коли писали це із Фрілом, ми стикалися вже із стереотипними якимись моментами, які вже в нас вкладені якось ментально. Тобто вони настільки мають глибоке коріння, що помічати їх уже це непроста задача у собі. Навіть тоді, коли ти насправді вже, здається, свідомо починаєш соображати. Так, якось так. А не було таке, що пісня там «Не пили», вам сказали там, не знаю, на якомусь радіо, це не формат, це не цікаво, це слухати не будуть, це не рейтинг. Взагалі, звісно ж, таке було. Ну і як ви з цим боролися? Я скажу, що боротися з чимось – це безглузда справа. Mm-hmm. І як сказала вже попередня колегиня, що краще це просто не помічати. І я насправді це і толком не помічала. Я точно знаю, що я роблю, для чого я це роблю. До прикладу, в мене багато двоєрідних сестричок, племінниць. І якось так сталося, що у нас дуже багато дівчат. І в якійсь мірі я розумію, що я для них рол-модел. Тобто вони на мене дивляться і такі, о, от, хочем, як Аліна, нам подобається. І я розумію, що своїм прикладом дуже круто це можна попадати в ціль, якщо ти сама несеш це достойно. І разом із родиною, з сім'єю, з якимись такими от глибинними речами, початково із корінням, ти це краще можеш потім розказувати на спільний загал. От. Ви сказали, що дуже багато гендерних стереотипів в шоу-бізнесі. Я не з шоу-бізнеса. А скажіть мені, будь ласка, які саме? Мені здається, жінки себе прекрасно почувають в шоу-бізнесі. Чим ярче плаття, тим краще. Ну, я, звичайно, жартую. Які саме, Алін? Можете собі уявити, от я пригадую, як уже 9 років назад я вступила в Київську муніципальну академію естрадного та циркового мистецтва. І як там уже в той час сильно стереотипу було видно, чому? Тому що нас дівчат намагались от об'єднати в таку штуку, що обов'язково приходьте щодня дуже яскраві, бажано в сукнях, в спідницях, на каблуках. І приходьте так, не дивлячись на те, що, до прикладу, ну, не складалося в мене з цим відразу. Навіть зараз я розумію, що мені більше подобається бути більше в закритому одязі. Чому? Тому що я себе просто так комфортніше почуваю. Я в першу чергу не хочу говорити у музиці, яка і так пищить цим усім, через своє тіло. Я хочу говорити через свою музику і через те, що у ній є, щоб це початково було видно. Як, до прикладу, зараз це робить Білі Айліш. І мені це дуже подобається. Це справді, от вона класна рол-модел для сьогоднішнього молодого покоління, тому що, мені здається, вона говорить саме про те, що зараз дуже актуальним є. Про університет. Продюсери. Звісно, на кого вони звертають увагу, на яскравих дівчат, таких от всіх. І я, мабуть, пройшла всі ці
пекельні левели, які тільки можна було пройти, різних шоу, куди тебе беруть і так далі. І було багато сліз, було багато неприйняття, було багато моментів, коли я просто хотіла закинути все назавжди, тому що мені було максимально некомфортно морально це все терпіти. Я думала, а невже я вибрала професію, де весь час буде такий натиск в тому плані, що я мушу бути така, як вони, а я не відчуваю себе такою. Я не хочу бути в цій короткій, суперкороткій спідниці. І, мабуть, пік цього всього – це була моя участь у одному жіночому гурті, де у них дуже конкретно є натиск на сексуальність. Пропрацювала я там 2 місяці, причому ми працювали в Китаї, де теж там дуже своєрідна історія твориться, в клубній індустрії. І після цього я зрозуміла, що це була от остання капля того, коли мене намагаються ніби зіштовхнути у цю всю історію, яка легко продається. Тобто цей от секс, який легко продається. От я думаю, що от саме в шоу-бізнесі в більшості на це весь час роблять натиск зараз і тоді. І отож, я після цього конкретно вирішила, що я хочу будувати свій стиль. Я хочу будувати те, що загалом зараз уже є, і я дуже цим пишаюся. І я рада, що мене тоді запросили пробігтися Хрещатиком і розказати про благородних чоловіків і сильних жінок. Чому я саме на це звертаю увагу? Тому що про благородство забули чоловічі, і воно зараз не є трендовим і модним, а дуже би хотілося. А про силу жінок змовчують, бояться. І я як лідерка, я себе називаю лідеркою. Правильно. Дякую. Я беру на себе цю відповідальність і не боюсь бути цією сильною жінкою, яка має свої вподобання, яка несе свій стиль. І хай він трохи дикий. Тут часом кажуть, боже, що вона вискочила, кричить як амазонка. Так, я кричу як амазонка, мені так це подобається, я себе так проявляю, я так відчуваю, так жіноче моє начало говорить до світу зараз. І мені приємно, що є люди, жінки, дівчата, які надихаються цим, і це не тільки мої племінниці і сестрички, а я бачу, що вони беруть із цього якусь енергію для себе і починають абсолютно свій шлях. І для мене це є великою втіхою, що я можу через музику нести ось саме це. Я вам дуже дякую, Алін. Дуже дякую. І мені дуже приємно, що є співачки, які хочуть співати завдяки музиці, завдяки словам, а не тільки завдяки тому, про що ми говорили попередньо. Наступна гостя, яку мені теж дуже приємно представити, це Валерія Гузема. Валерія успішна, дуже, як вас назвати, майстриня ювелірних прикрас. Я думаю, ви так само їх всі знаєте. Так само, здавалось би, царина така не дуже жіноча, бо ж завжди чоловіки кажуть, ми краще знаємо, що вам пасує, шановні жінки, і краще, ніж ми, вам прикраси ніхто не зробить. Але Валерія зробила прикраси дуже гарні, і вони мені дуже подобаються, дуже багатьом жінкам теж подобаються. Валерія, як вам вдалося такі молоді чарівні вже збудувати свій бізнес і такий успішний бізнес? Дуже дякую за запитання. В першу чергу, звичайно, я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно сидіти сьогодні тут, в панелі, з такими чудовими жінками і лідерками, прикладом того, взагалі, як має виглядати жінка, куди вона має йти і як вона має про що говорити. І дякую, що цей конгрес піднімає такі суттєві теми, тому що я є однозначно прикладом підприємниці, яку торкнулись усі ці негаразди, чоловічі погляди і взагалі ось ці стереотипи, що стати підприємницею в Україні достатньо, не можу сказати, складно. Я вам зараз розкажу свою історію, як я починала, і скажу стереотипи, які, на жаль, існують повсякчас. Я працювала журналісткою, і мені захотілося зробити щось своє. Я
в мене були невеличкі заощадження, але, звичайно, мені не вистачало на повну колекцію прикрас, тому я спочатку пішла до тата, хотіла попросити трошки позичити грошей для того, щоб, власне, зробити цю колекцію. Тато сказав, що в мене чудова робота, і взагалі я не маю нічого змінювати в своєму житті, тому що працювати журналісткою в фешн-бізнесі, їздити, освітлювати всі світові тижні моди, про це взагалі мріє кожна дівчинка, але тим не менш я сказала, ну окей, тата, дякую. І я пішла до мами. Кажу, мам, так і так, треба чимось допомогти. Мама каже, боже, чим же я можу тобі допомогти? І відкрила бабусеву скриньку золотих прикрас, яка нам в спадок прийшла. А там були дідусеві зуби. І, чесно кажучи, для мене це така моя історія, яку я перші 2 роки навіть взагалі соромилась розповідати, тому що мені здавалось, це некоректно і взагалі. Але це мій кейс, і я насправді зараз вже розумію, наскільки я цим пишаюсь, що в мене були ось такі невеличкі заощадження та золоті дідусеві зуби. І увесь мій бізнес, він побудований на реінвестиції. Тобто все, з чого я починала, це дійсно є ось цей невеличкий мій капітал, але він був мій, чим я дуже пишаюсь. І до мене часто підходять і питають, звичайно, хто взагалі тут головний, коли заходять, наприклад, до мене в шоурум і питають, хто інвестор. І взагалі, якщо загуглити Валерія Гузема, до речі, це нещодавно наш... мій колега SEO, який працює в IT, який робить SEO-сайт, він каже, слухай, мені було цікаво, я вирішив загуглити і подивитись взагалі статистику, що ж там люди шукають про тебе. Так от, коли зробити ввести в запит Валерія Гузема, то там одразу муж, тато, бойфренд. Ну, тобто, і це реально є стереотип того, взагалі, як побудувати бізнес жіночий в Україні. Якщо говорити про ювелірний бізнес, то на вигляд він виглядає, звичайно, класним для жінок. Да, таким дуже легким. Але, по-перше, треба розуміти, що так, ювелірні прикраси купують жінки, але насправді це є чоловічий бізнес, тому що це бізнес великих грошей, тому що це бізнес, ну, таких великих дуже гравців на світовому ринку, і якщо говорити особливо про виробництво, то це є суттєво чоловічий бізнес, не дивлячись на те, що це є фешн-рітейл. Це купують жінки. Тому на перших етапах, звичайно, мені було дуже складно, коли там вже 2-й, 3-й рік моєму бізнесу був, і мене не сприймали всерйоз, коли мені треба було прийняти якісь, ну, грубо кажучи, можливо, важливі питання, домовитись з партнерами. Мені потрібно було їм доказувати, показувати, що так, в мене є кошти, що це мій власний бізнес, що мені не треба радитись там з татом, з чоловіком, що я можу там придбати машину на виробництво і все таке інше. На сьогоднішній день, трошки розкажу для тих, хто не знає, Gozema Fine Jewelry – це бренд ювелірних прикрас. Нам цього року виповнилось вже 5 років, чим я дуже пишаюсь. І на сьогодні в мене працює вже більш ніж 50 людей в команді. І, до речі, мені здається, це одна з небагатьох команд, де є абсолютний гендерний паритет, бо в нас 50 на 50 рівно. І я навіть не звертала про це увагу, звернула, до речі, коли минулого конгресу я сиділа в залі, і якраз тема обговорення була компаній, і скільки, який відсоток жінок працюють в компаніях США, в Європі. Тому ось такий був мій саме власний досвід. І я хочу закликати жінок та дівчат, які тільки не починають, однозначно не боятись. І так, це складно, можливо, нам морально навіть складно не погоджуватись з чоловіками або доказувати, що ми можемо, що ми вправі це робити. Але на прикладі, наприклад, моєї сестри, яка 2 дні тому мені зателефонувала, і вона зараз живе в Канаді, і сказала, Ліра, каже, я, можеш мене привітати, я відкрила власну компанію. І для мене це був, ну, прям настільки класний досвід, тому що я їй завжди кажу, не бійся, роби, роби. От, тому ось так. Дякую. Валерія, от Аліна розповідала, що в шоу-бізнесі дуже важко бути іншою, дуже важко бути собою, дуже важко йти проти течії. А в ювелірному бізнесі важко бути собою. Мені здається, вже все вигадали, все придумали, і стільки є різних брендів, і стільки всього. А як собою жінці бути в ювелірному бізнесі? Ну,
якщо залишатися я собою. Скажу, що це легко, то я збрешу, бо це складно. Будь-який, в принципі, бізнес це є складно. І мені особисто, що найважче дається, це контролювати усі процеси. Тому що я починала, мене часто питають, скільки людей в команді у вас було, коли ви починали. Сьогодні мені вже не соромно говорити, бо це є моя історія, і я пишаюсь цим досвідом, який я набула. Але я починала, просто я знайшла одного ювеліра, у кого я замовляла прекрасне замовлення. І друга людина в компанії – це була я, яка робила абсолютно все, і доставку клієнтам, і телефонні дзвінки, і СММ, і будь-що. І крок за кроком я набувала свій досвід, я вивчала, це мені допомогло вивчити, по-перше, свою цільову аудиторію. Я зрозуміла, хто мій клієнт, хто ці жінки, яким подобаються прикраси, які я створюю. І це саме дало мені товчок розвинути не просто інстаграмний бренд, а, звісно, ну, дійсно побудувати працюючий бізнес. І я на сьогодні не боюсь, наприклад, говорити про патенти, про креативність, про патентне право в Україні. Я нещодавно зіткнулася з проблемою копіювання прикрас. Я не дуже хочу глибоко про це зараз говорити, бо це інша тема. Але я зрозуміла, що якщо не відстоювати свої права, якщо про це не говорити і якщо про це не заявляти голосно, то, на жаль, нічого не зміниться. Тому я за те, щоб говорити і однозначно не замовчувати будь-які проблеми. Дякуємо, дякуємо, Валерія. Ми до вас ще повернемося, ще обов'язково. Зовсім зараз інша сфера. Блогерство, підприємництво, Аніта Соловей. Аніта, я знаю, що у вас є досвід і підприємницької діяльності, але не так давно ви розпочали свій блог, і саме в цьому блозі ви піднімаєте ці питання, про які ми, до речі, і сьогодні говоримо, там і про ЛГБТ, і про екологічний спосіб життя. І я знаю, що ці всі теми зовсім поки що, і на превеликий жаль, абсолютно не рейтингові. Я сужу своєї роботи, ну там екологія, гендерна рівність, оці всі історії, вони дуже погано дивляться глядачами. Це правда, і про це свідчать рейтинги. Це зовсім не означає, що про них не потрібно говорити, але це так. Розкажіть мені, будь ласка, а як ці теми сприймає блогерна історія, блогерна ця аудиторія? Всім здравствуйте. О, у мене громкий мікрофон. Хорошо. В першу чергу, чому, в принципі, я почала говорити на ці теми? Потому что я считаю, что каждый блогер должен переходить в оранжевую зону и становиться оранжевым блогером. Оранжевый блогер – это тот, у которого есть своя big idea. То есть он говорит не только про экспертность для того, чтобы зарабатывать деньги, не только про личность для того, чтобы делать контакт с аудиторией, а также он должен нести что-то более. Потому что в первую очередь вы сказали, что я предприниматель, я уже 10 лет занимаюсь бизнесом, и в блог я пошла как в бизнес. И в современном мире от любого влиятельного большого бизнеса требуют какой-то big idea. Да? Они должны что-то улучшать в этом мире, помимо того, что потреблять и производить. Поэтому, собственно, когда я пришла в блогерство, я поняла, что здесь будет такая же история. Я буду развивать три линии: личные, экспертные и big idea. И начинала, собственно, я с экологии. Я говорю про сортировку мусора, про переработку, про осознанную, адекватную экологичность, когда 80% наших действий за день мы выбираем сторону экологии. Не 100%, без фанатизма. Но когда я поняла, что говорить только про... Если в нашем мире, в Украине, в нашем мире Украина, все будут сортировать мусор, но при этом каждая третья женщина будет чувствовать насилие, чувствовать, испытывать, проживать. У ЛГБТ-сообщества ноль прав, собственно, как и у женщин было ровно 100 лет назад. Мы были одинаковы, как сейчас ЛГБТ-сообщество. Да зачем нам этот мусор? Ну, то есть да, у нас будет чисто, но экологичным общество от этого не станет. Поэтому я расширила свою big idea. Я за экологичное общество, куда входят права людей, права природы и права животных. Как реагирует общество, блогерская аудитория? Моя аудитория в среднем от 25 до 50 лет, и по-разному. Когда ты говоришь такие популярные темы, женщины должны иметь права, та-та, всем классно, все, да, права. А когда ты говоришь более тонко, у людей конфликт. Например, что мужчина также должен выходить в декрет, как и девушка, как и женщина, и это ок, это нормально, это адекватно. Что я, например, купила дом 2 месяца назад. И когда я написала, что я купила дом, посадила дерево, у всех сразу шквал, а как же твой муж?
То есть что с его достоинством? Ну, как бы, это люди, которые вчера комментировали пост про женщин, имеют такие же права и возможности, как и мужчины, но куда-то мое достоинство моего мужа должно было убежать из-за того, что у меня есть успех. И вот здесь поэтому это большая тема на много лет, на очень много лет, но основной такой процесс идет, что люди, в общем, им интересна эта тема, это, об этом красиво сказать, что ты за права, но когда ты касаешься более тонких моментов, стереотипы давят. Ну и, собственно, моя заработа эти стереотипы рушить и продвигать. И как вы рушите эти стереотипы? Пишу посты, рассказываю своим образом жизни, все, ты транслирую. Я феминистка, к сожалению, не могу назвать себя радикальной феминисткой на данный момент, потому что я еще не столько времени уделила этому движению, и как бы не могу похвастаться этим, но я с удовольствием рано или поздно ей стану. И, собственно, в этой тематике я транслирую, передаю людям информацию, что в современном мире это ок, это не обзывательство, это не что-то уникальное, это норма. И если мы хотим из нашей страны, из Украины сделать прогрессивную страну, из развивающейся стать развитой, чтобы у нас росла экономика, мы должны делать такие же права и такие же нормы, как во всем мире, в развивающем, уже в развитом мире. А в середине блок... Вибачте, я дякую. А ні, мені просто цікаво, а всередині блогерства є якісь гендерні стереотипи, наприклад, там блоги чоловіків читають більше, а блоги жінок, а тим більше таких молодих і гарних читають менше. Я знову ж таки фантазую. Ну, у нас там своя есть тусня. А, наоборот, женщин читают лучше, чем мужчины, хотя на самом... А женщин читают лучше женщины или все? Женщины, женщины. В основном в Инстаграм, я блогер в данный момент конкретно в Инстаграм, больше женская аудитория. Но мужчин тоже читают, они просто не умеют правильно строить свои сюжетные линии, как бы и драматургию. Вот. И если бы они пошли ко мне, я бы им рассказала, как сделать нормальный блог, потому что, собственно, это же смотрят женщины, они с удовольствием будут смотреть на мужчин. Вот. Моего мужа с удовольствием читают. Он прям любимчик у всех. А у нас есть там своя история, что более востребованы мамочки, более востребованы там еще кто-то, кто хайпует в этом плане. Но могу сказать точно, что Инстаграм — это мы тут победили. Вот здесь мы победили. Тут больше женщин, да. Я вам дуже дякую. Дякую. Ірина Шиба. Юристка, виконавча директорка громадської організації «Фундація Де Юре». Пані Ірина, ну ви взагалі в бізнес пішли такий дуже важкий, пов'язаний, я не знаю, з боротьбою з корупцією, реформа судова, ну взагалі так, якщо так зразу взяти, то зразу чорний костюм, галстук, я не знаю, дипломат, і зразу якийсь високий чоловік, і американські фільми з адвокатами, з юристами, чоловіками. Ну це так, що спадає одразу на думку. Як ви прийшли в цей бізнес і чи важко вам там у ньому? Ну, напевно, бізнесом, можливо, цю сферу вважають лише судді, які дуже багато інвестують, щоб зайняти ці посади і отримати певні прибутки. А для мене це більше про служіння. Служіння громадянам, служіння суспільству. Тому що професія юриста чи юристки – це в першу чергу про захист прав. Це про захист прав клієнтів, громадян, це про відстоювання інтересів кожного і кожної, чиї права порушують. І, напевно, для мене професія юристки – це був такий несвідомий шлях на початку, але дуже важливий для того, щоб мати можливість допомагати захищати права тим, хто цього не може зробити. Але чому судова реформа? Тому що, напевно, як юристка, я дуже добре розуміла, що без такої інституції, незалежної, дійсно, і справедливої, захистити будь-які права, будь-чиї права ти не зможеш. Тому що Конституційний суд може скасувати будь-який законопроект, в тому числі про, наприклад, нещодавно прийнятий законопроект про сексизм в рекламі. Тому що він може вирішити з якихось підстав, що він неконституційний, і можливості оскаржити цей закон немає. Чи якщо ми говоримо про ефективні антикорупційні реформи, то також вони нещодавно постраждали від рішення Конституційного суду. І тому та вже 5 років я займаюся судовою реформою, власне, своїми колегами, серед яких є як жінки, так і чоловіки. І для всіх вони розуміють, що без цього насправді захищати будь-чиї права буде дуже важко.
Скажіть, будь ласка, а взагалі в юриспруденції, я знаю, що я на журналістику, коли вступала, ну 80% дівчат. Як на юридичні факультети теж вступають більше дівчат чи хлопців? Останні роки дійсно тенденція така, що більше дівчат юристок, але коли тільки ще за незалежної України, на початку перші юрфаки були переповнені чоловіками, і як розповідали нам наші викладачі, хлопці ходили шукати дружин на філфаку, який був по сусідству від університету Шевченка Червоного корпусу. От, і навіть мені розказувало багато викладачів, що от чоловіки, ви майбутні прокурори, судді, адвокати, а жінки, ви дружини майбутніх суддів, прокурорів, адвокатів. Тому насправді сексизму є дуже багато і було в юридичній освіті. На щастя, ця ситуація змінюється. В першу чергу завдяки жінкам, які більше відстоюють про свої права, допомагають іншим своїм молодшим колежанкам просуватися по кар'єрі, менторити і підтримувати, навчати, організовувати для них можливості, але в тому числі завдяки чоловікам, які розуміють, що гендерна рівність потрібна в тому числі для них, щоб захищати їх від дискримінації, від того, що коли жінки прийдуть до влади, їм там залишилось місце. А важче жінці здобути, ну, дійти по кар'єрній драбині в юриспруденції, ніж чоловікам? Важче чи ні? Звичайно, тому що скляні стелі, вони, на жаль, залишаються практично всюди на державних посадах. І, в принципі, донедавна у нас було мало прикладів жінок-топ-чиновниць. Так? Буквально останні роки ми отримали першу жінку суддю Верховного суду, першу жінку генпрокурорку. Також у нас інші інституції почали очолювати жінки, і вони стали, зокрема, таким символом, прикладом для інших дівчат, студенток, юристок, що можна побудувати успішну юридичну кар'єру. І юридичний бізнес почав теж задумуватися про квоти, про те, щоб серед партнерок були жінки, про створення підтримок, підтримки, можливості. Але головне, насправді, дуже часто, надзвичайно важливо, звичайно, створювати можливості для підтримки, але так само важливо не заважати жінкам будувати свою кар'єру. Я пригадую, як на своїй першій співбесіді у топову юркомпанію мене запитували, а коли дітки? І чи не буде заважати мені, коли я збираюся у декрет, і чи не буде заважати сімейне життя моїй юридичній професії. І якщо ми подивимося навіть зараз на судову систему, тобто так, ми маємо першу жінку суддю Верховного, голову Верховного суду, але в той же час, коли більшість жінок в Україні є суддями, більшість голів судів є чоловіками. І на останньому з'їзді суддів, де мали обрати суддю Конституційного суду, за одного кандидата агітували наступним чином. Подивіться, який галантний кавалер, дівчата. Давайте проголосуємо за нього і оберемо його до складу Конституційного суду. Тому, на жаль, такі ситуації ми маємо до сих пір і не лише в університетах, але й найвищій судовій інституції країни. Ну, я знаю, що зараз не вистачає 2,5 тисячі суддів, як мінімум, по всій Україні, тому, я думаю, дівчатам, жінкам є куди йти, правильно? Так, але, зокрема, важливо, що тут, щоб ці реформи, та ці судді, які прийшли на ці посади, вони дійсно були доброчесними, і вони мали не лише високі професійні якості і амбіції, але вони дійсно ставили собі в пріоритет не збагачення, не заробіток, а захист прав людини. І тому нам важливо, що коли ми все ж таки розпочнемо добір цих 2000 вакантних посад, вони обов'язково всі пройшли через перевірку доброчесності. І, власне, над цим працює моя організація, в якій я працюю, Фундація Де Юре. Ми просуваємо реформи, які б забезпечили те, щоб на посади судді могли потрапити лише кращі з кращих юристів та юристок. Я вам дуже дякую. І бажаю вашій громадській організації успіхів, бо це дуже важлива реформа, судова реформа. Я з приємністю передаю слово нашій наступній гості. Це Тетяна Орлик. Вона співзасновниця сервісу BookBox, правильно? Ви спільно з братом заснували такий цікавий бізнес, сервіс бібліотеки для бізнесу. Розкажіть, будь ласка, що це таке і як вам вдається розподілити навіть між братом свої обов'язки? Дякую вам дуже. Ми вперше почали працювати з читанням 7 років тому. Тоді це був сервіс особистих рекомендацій літератури. Тобто ви могли зайти до нас на сайт, сказати, я хочу щось почитати про кохання, кров, треш, Київ, і щоб все це зробило мене кращим менеджером. А в такому форматі це коштувало мені багато сивого волосся в 19 років. Але сервіс розвивався, і ми потрапили у швейцарський бізнес-акселератор,
де повністю змінили модель. Зараз ми є сервісом читання для компаній. Як це працює? Кожна компанія, яка є нашим клієнтом, по суті, дає усім своїм працівникам доступ із величезної бібліотеки, в якій є десятки тисяч книжок українською, англійською, російською мовами. Вони можуть читати скільки хочуть, повертають, тобто це sharing economy. І, ну, це бібліотека на сучасний лад. Це відповідь на питання, як воно працює. Дякую вам дуже, що ви одразу сказали, що ми цю бібліотеку співзаснували із братом, тому що ми за гендерну рівність. І дуже часто, коли у вас є двоє співзасновників, ми помічаємо, що у світло софітів потрапляє хтось один. Тобто, або це я єдина співзасновниця, і я не хочу отримувати одна всі повідомлення, і хороші, і погані. Або це тільки є мій брат, тому що він чоловік, наприклад, і старший, і коли ми приходимо на якусь корпоративну зустріч, тільки йому подають руку. Дуже класно, коли є рівність. Я сама посміялася, коли минулого року я потрапила у Forbes 30 до 30. Ми самі з Хмельницького, всі хмельницькі видання вийшли з таким: переможенька, Таня Орлик і її чоловік Андрій Орлик. Ми такі: о Боже. А вам вдалося, Боже, вибачте, а ви стикались колись з якимись гендерними проблемами, з якимись стереотипами? Хтось вам, ну от були у вас такий досвід в житті? У вас був, якщо так, то який? Насамперед, я була вдячна запрошенню на сьогоднішній захід, тому що було про що подумати, було що почитати. І я можу поділити такі, виділити три основні думки. Перша думка про чесність перед собою, про свободу вибору, про те, що кожен, хтось може бути підприємницею, хтось може бути мамою кількох дітей. Я сама для себе чесно зізналася, що я в бізнесі, якщо чесно, по зальоту, тому що я в 14 років вже дуже мріяла про те, що я буду от як мама мумітроля, в мене буде четверо дітей, їх буду розважати. В мене була книжка про те, як влаштовувати вечірки. І я потрапила на навчання у Сполучені Штати по програмі обміну. І в 15 років відкрила свій бізнес дитячих вечірок, тому що я зрозуміла, що це ще буде довго, доки хтось легально може мені запропонувати чотирьох дітей, треба якось викручуватись до того часу. Ось. І просто потрібно бути чесним із собою, тому що можуть бути і зворотні стереотипи. Так само, як я вчилася в фізмат-ліцеї, і в мене була от відверто така думка, що от гуманітарні науки не круто. От я дівчинка, класно от бути як, ну, на той час був такий гендерний стереотип для хлопців, що от вони займаються математикою, значить це круто, і я так буду. Ідеально, якщо ми можемо обирати сродну працю собі за нашим покликанням, і всі вони мають рівноцінність. А далі, це був перший пункт. А другий, найважливіший, от стереотип, з яким я маю боротися, це стереотип, який живе в мені самій. Це постійна відмова від привілеїв. Тому що от був такий інсайт. Минулого року я проходила за підтримки Ради Європи програму в Іспанії про боротьбу з дискримінацією на робочому місці. Це було прямо перед першим локдауном. І в нас були дуже цікаві заняття у спільних групах, хлопці, дівчата. І ми мали ділитися першим спогадом про те, як ми усвідомили свій гендер. Це було ще в школі. І ми ділились, було дуже цікаво послухати хлопців, наприклад. Це було часто дуже зворушливо. І я зрозуміла, що в мене от відверта перша згадка – це те, що я зрозуміла, що мене дуже навряд чи хтось вдарить, якщо я щось зроблю. Я ще й молодша сестра в сім'ї, і я думала, що мені, ну, мені будуть поблажки, що мені щось може зійти з рук. І потім, коли я потрапила от в Сполучені Штати в 15 років і пішла в спортивну команду з лакросу, а це як хокей, який відбувається в повітрі. Така дуже цікава і дуже агресивна гра. І я побачила, як там дівчата працюють над собою, працюють в команді. Порівняла це із українською школою, де в нас, коли починався урок фізкультури, половина дівчат у нас
підморгують фізруку, що в нас ці дні, нам нічого не можна робити, фізрук не знав, що з нами робити, всі благополучно на лавочці. І я зрозуміла, що гірше для просування вперед не опір. Опір суспільства викликає якийсь спортивний азарт, якийсь адреналін, він стає гумусом для твоєї життєтворчості. А от надмірна поблажливість і знецінювання, мовляв, ну добре, грайся в бізнес, якийсь. Ось це набагато більше позбавляє сил, а тим паче, якщо ти сама робиш це із собою. Дякуємо, Тетяна, дуже. Дякую. І дякую вам за те, що ви займаєтеся бізнесом, пов'язаним з книжками. А хто більше читає, жінки чи чоловіки? Досліджувала це питання. Річ у тім, що читають більше жінки, але є дуже цікаві дослідження, які показують, що жінки відчувають велику провину за те, що вони читають. Тому що вони забирають час від сім'ї, так? Вони забирають час від сім'ї. І це така асоціація, що книжка, особливо художня, це твій час наодинці з собою. Одразу ж іде асоціативний ряд, що це пляж, книжка. І жінки часто в опитуваннях навпаки применшують кількість часу, який вони витрачають на читання. Я вам дуже дякую, дівчата. А зараз я хотіла би, щоб ви кожна сказали, можливо, якесь послання, побажання, хотіла сказати, до молодих дівчат, ви ж є молоді. От просто до жінок, які, можливо, собі сумніваються, почати свій бізнес, почати свою справу, я не знаю, вирватися з якихось тенет. От що би ви кожна з них побажали їм? І на таке напутнє слово на завершення нашого конгресу. Я знову ж таки кажу нашого. Валерія, почнемо з вас. Я дуже хочу побажати жінкам найголовніше не боятись. І йти вперед, не зупинятись ні на чому. І якщо у вас з'явилась хоч маленька ідея свого бізнесу, маленької справи, або ви знаєте, що ви любите робити, нікого не слухайте, не зупиняйтесь і робіть. Тому що, на жаль, я бачу, дуже багато жінок починають щось своє, вже коли щось в них трапилось в житті. Коли вони розлучились з чоловіком, коли вже там опинились в якійсь скрутній ситуації і просто роблять це із-за того, що в них брак коштів. Тому я хочу, щоб вже молоде наше покоління починало вже зі школи. От як гарний приклад, що в 15 років ви вже заснували свій власний бізнес. І це супер. Починайте з дитячого садка, не знаю, там sharing economy і щось таке інше, якісь класні проекти. Робіть і ніколи не зупиняйтесь. Головне, не бійтесь. Дякую. Ірина, ваше побажання. Я хочу нагадати, напевно, всім нашим слухачкам про те, що місце кожної жінки тільки там, де вона захоче. І що кожна з нас обирає, яку роль їй виконувати в сімейному житті, якого чоловіка чи жінку їй обирати, яку роботу обирати, якої довжини сукню, підбори, штани, якого кольору піджак. І ніхто не має вирішувати це за вас. Жодні стереотипи, жодні думки оточуючих не мають вас зачіпати. Ви маєте бути впевненим в себе, любити себе і робити те, чого ви хочете. Дякую. Аніта, прошу вас. У меня есть таких два задания даже, не то чтобы пожелания. Во-первых, посмотреть фильм «Суфражистки», документально-художественный фильм, по-моему, если не считаю, BBC его сняли, о том, кто такие вообще феминистки, как они начинали, что такое радикальный феминизм, для того, чтобы в нашей стране менялось понимание, что феминистка – это страшная, непонятная, неадекватная человек, который выбегает с голой грудью на депутатов, и все. То есть, как бы, собственно, на этом заканчивается весь феминизм. Это первое. Второе, что я бы хотела вам дать как задание слушателей. Откройте себе заметку, и в течение дня, в вашей жизни, хотя бы в протяжении месяца, замечайте, в какие моменты вы сами словили какой-то стереотип, например, фраза «женский бизнес», как будто бы есть мужской и женский, или вообще бизнес, он легкий, что вы слабая, вы сами решили там что-то не делать, потому что, я ж не подниму 6-литровый бутыль, хотя почему? Как ребенка 12 килограмм поднимать, так окей, а как 6-литровый бутыль? Нет. И вот отслеживайте в себе вот эти вот уже пропитанные в нашем обществе и в жизни, кто как к вам относится, то, как вы относитесь, то, что убирает это самое равноправие. Потому что в нашей стране должно
не быть гендера, на мой взгляд, в принципе. Не должны выбирать людей на работу по принципу гендера. Не должны выбирать, в принципе, человека в коммуникации, в общении, в бизнес-тусовках, где угодно, по принципу гендера. И человек, он в первую очередь человек, он землянин, и как бы не мужчина, не женщина или так далее. Вот, поэтому первое, посмотрите фильм, узнайте, что такое феминизм, и добро пожаловать в клуб. Второе, отслеживайте в себе стереотипы и вычленяйте их из своей жизни. Дякую вам. Аліна, ваше послання. Давайте, скажу, якраз думала, що ж би я хотіла побажати. Хто придумав межі? От дуже хочеться, щоб цих меж не було у цього молодого покоління та в будь-якого покоління, щоб ми себе не клали в якісь коробки чогось, щоб ми взагалі не ділилися, хто вколовся Модерною чи Файзером, чи ще чимось, чи чоловіки, чи жінки. Так, сьогодення розвивається швидко і хочеться, щоб ми розвивалися максимально також і не ставили перед собою якісь рамки. Тому я бажаю, щоб ми стрімко мріяли, кожна і кожен, і щоб ми не ділилися, а більше об'єднувалися, тому що там буде сила і там буде персоналіті. І щоб кожен і кожна свою персоналіті максимально проявляли. От про це сильно мріється. Дякую, Алін. Марія, прошу вам слово. Дякую. Я б хотіла побажати всім жінкам і дівчатам витримки та сили, тому що це надзвичайно важливо розуміти, що все залежить лише від тебе в цьому світі. Тобто це не егоїзм, але ти повинен думати про те, як ти будеш розвиватися, що ти будеш робити. І безпосередньо від самого тебе залежить твій майбутній результат. Тобто інколи потрібно, наприклад, зосередитися на чомусь, тому що ти розумієш, що у подальшому це може принести тобі успіх. І тому я також хочу дуже сильно побажати, щоб кожна і кожен прислухалися до себе. І якщо ви відчуваєте, що це дійсно те, що приносить вам величезне задоволення в житті, то не потрібно звертати увагу на те, що, наприклад, не знаю, там хтось сказав вам з ваших друзів або близьких, що ой, то ти що там будеш займатися робототехнікою, там брати дриль або ще щось. Якщо вам це приносить, скажімо так, задоволення і ви прямо кайфуєте від цієї справи, то потрібно продовжувати займатися цим, і все буде чудово в вашому житті. Дякую вам, Марія. І Тетяна, вам слово. Я насамперед і дівчатам, і хлопцям би побажала дорослішати. Я багато працюю з підлітками на різних менторських програмах, і це завжди дуже цікаво, тому що спочатку йде така урочиста програма, де організатори говорять про там наше майбутнє, молодь, зовсім не така, як попереднє покоління, а потім, коли підлітки безпосередньо підходять до тебе спілкуватися, всіх цікавить в основному швидка слава, гроші, ну все те, що можна назвати словом халява. І я в ці моменти завжди слава Богу, тому що всі покоління досить так типово проходять всі етапи дорослішання. Просто інфантилізм, який не обов'язково він там хтось у 10 років, мабуть, зріліший, ніж хтось у 60, а інфантилізм може приймати різні форми. У когось це, наприклад, я не хочу працювати на дядю, я взагалі не дуже хочу працювати, хочу просто, щоб мені крапали там пасивні доходи. А у когось це така потаємна мрія про те, що хтось, наприклад, може тебе утримувати за красиві очі. Тобто, перш за все, я би порадила дійсно звернути увагу на себе і почати отримувати задоволення від власної роботи і від кожного результату, який прийшов до вас чесно. Дякую, дякую. Аліна ще хоче щось додати. Я дуже хочу додати одну маленьку штучку, якось так дуже захотілося. Всім нам побажати цікавитися. Неважливо, скільки нам років, щоб у нас завжди ця цікавість була. І тоді молодість, вона всередині нас буде. Завжди. Тому be curious about everything around you and inside you. Дякую.
Ну що ж, я дуже всім дякую нашим учасницям. Чесно вам скажу, мені було самі цікаво. І я зрозуміла, що маючи таких молодих дівчат, Україна в надійних руках. Я вам дуже-дуже дякую. І пам'ятайте, що всі наші стереотипи сидять у нас в голові. І з ними нам треба самими домовлятися, з ними треба боротися. І це насправді не так дуже важко. Я всім дуже дякую. Я дякую всім партнерам жіночого конгресу. І передаю слово Марії Іоновій. Правильно? Співзасновниці жіночого конгресу. Дякую. Дякую. Ви знаєте, після останньої панелі, насправді, ви нас надихнули. І я точно знаю, що якщо ми наступний раз точно поговоримо про ейджизм, і якщо ми нашому поколінні ламаємо ці стереотипи, ми дуже сподіваємося, що вам точно буде набагато легше, тому що ви вже взагалі без цих стереотипів, і ви так само їх нам допомагаєте зараз їх руйнувати. У нас український, наш п'ятий український жіночий конгрес, він відбувся. І сьогодні ми впевнено заявляємо, що ми не просто полюбляємо поговорити, але ми і робимо. І це було підтвердження останніх двох днів. Конгрес, він дуже результативний, на якому ми генеруємо і нові ідеї, і нові сенси. Ми лобісти цих прогресивних змін, які відкривають насправді нові можливості не тільки жінкам, але і чоловікам. Вони просто не завжди про це знають. І започаткувавши цей конгрес у 2017 році, ми все ж таки винесли вирішити оцю проблематику нерівності в усіх сферах суспільного життя на державний рівень, де залучені президент, уряд, парламент, громадські організації, наші міжнародні партнери. І оця синергія, вона вже дала результати навіть за останні 5 років. І ми пишаємось тим, що, знаєте, ми, може, пливемо проти течії. І ми іноді, мабуть, маємо бути більш голосніші, ніж чоловіки. Але окей, добре, ми будемо більш голосніші, і ми будемо звертати увагу на ті питання, на ті проблеми, про які ми вважаємо, що ми маємо дати цю відповідь. І дати відповідь спільно. І тому ми реагуємо на ці виклики, ми шукаємо ці відповіді. Але знову ж таки, сьогоднішня наша тема, коли лідерство як цінність, дуже змістовно. Ми можемо говорити про це дуже багато, тому що це наше з вами переконання, це наша з вами ідеологія. І тому це гасло для нас надзвичайно важливе. Ми віримо, що дійсно завдяки от рівності ми побудуємо державу нашої мрії. Справедливу, незалежну, сильну, вільну. Про ту, яку ви кожна з вас сьогодні так само говорили. Про здобутки. Що за ці 5 років? Це 40% квоти у виборчому кодексі. Це все ж таки в національне законодавство ми запровадили і відповідальність, і механізми до ратифікації Стамбульської конвенції. Ми закликаємо владу, щоб до ратифікації Стамбульської конвенції. Так само ми змінили і в секторі безпеки і оборони дуже багато. Та? Ми відкрили військові виші для освіти для жінок. Ми змінили більше 450 були заборонені професії для жінок. Бойові посади для жінок. Ми прийняли закон про сержантські і офіцерські звання, в тому числі і для жінок. Ми прийняли в умовах збройного російської агресії ми прийняли національний план дій, резолюція 1325. Я хотіла би особливо відзначити тут синергічно всі інституції, але лідерство було Івани Климпуш-Цинцадзе. Ми прийняли всі закони, які те, що стосуються батьківства, тобто ми дбаємо не тільки про жінок, а про і чоловіків. Але саме головний здобуток, звичайно, це ви. Це ви всі офлайн, онлайн, за ці всі 5 років ми настільки разом стали сильнішими, ми стали більш натхненнішими, і чим нас більше, тим ми розуміємо, що ми пришвидшимо ті зміни, над якими ми всі разом працюємо. Тому що ми лобісти, ми амбасадори в тій чи іншій сфері, ми вважаємо, що ми не хочемо дійсно привілей, ми хочемо мати право бути професійними і виконувати свою роботу. І наш потенціал має держава задіяти.
діти, тому що ми всі, знаєте, плекаємо цю жагу результатів. І це об'єднує як чоловіків, так і жінок. Це те, що ми здобули. І ми дякуємо, що всі долучилися до підсумків, рекомендацій нашого конгресу. Ми їх традиційно будемо адресувати всім гілкам влади. З повним текстом ви можете ознайомитись на сайті. І хотіли би від імені співзасновниць Світлани Вацюховської, Олени Кондратюк, Альони Бабак, від нашої директорки громадської організації Ірини Бочар, Український жіночий конгрес, подякувати нашим міжнародним партнерам за те, що дійсно наша подія, наш п'ятий ювілейний конгрес, він відбувся. Так само подякувати команді громадської організації Український жіночий конгрес, які реалізували всі наші ідеї, і ми напрацювали дуже всього багато. Ми є всі драйверами цих позитивних змін. І знаєте, я хочу процитувати лідерок цього дводенного нашого конгресу. Все можливо, коли ми всі разом подумали, сказали, реалізували. Ми там, де ми хочемо бути, ми знаємо, що робити, влучаємо в ціль. До зустрічі, до наступного конгресу через рік. Дякую.